7:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували 2 дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 65 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей. З них 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 750 грам, найменша – 2 кг 420 грам. Законодавчі ініціативи для безпечного існування тварин подала волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук. Вона розповідає, 12 вересня у Києві відбудеться засідання круглого столу співорганізаторів Всеукраїнського маршу за захист тварин та Офісу президента. Там, каже Ірина Кравчук, будуть розглядати законопроекти про утримання тварин. Жінка додає, вдруге волонтери громадської організації «Врятуй життя» долучаться до маршу за захист тварин. Я думаю, що основним, як то кажуть, результатом таких маршів все-таки має стати прийняття законопроекту Верховною Радою про утримання тварин. Тобто це повністю ситуацію потрібно нам докорінно змінювати. На даний момент, як то кажуть, є правила утримання тварин, але немає закону, як мають тварини утримуватися, які мають бути зобов'язання власників до утримання тварин і які мають бути наслідки в результаті жорстокого поводження з тваринами. Нагадаю, у Хмельницькому марш на захист тварин відбудеться 15 вересня. Ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. В обласному центрі марш за захист тварин відбудеться вдруге. Від сьогодні протягом 3 ночей з 22 години до 6 години ранку до 14 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Бандери у Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежать на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття. Останні рейси тролейбусних маршрутів номер 8А, 11, 11А, 12 та 16 здійснюватимуться через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру. Сьогодні розпочинається 3-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Триватиме він до 15 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів зі 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена, 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто небо», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, панельні дискусії. Сьогодні на відкритті фестивалю «Бруківка» працюватиме наша кореспондентка Анастасія Збродова. Подробиці від неї чекаємо у підсумкових випусках новин. О 17:00 заплановане пряме включення з першого дня кінофестивалю. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» і Агенція розвитку Хмельницького поділяться своїм досвідом у галузі проектного менеджменту. Про це розповіла прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. За її словами, захід проводиться з метою залучення молоді до культурних заходів, які відбуваються в місті, щоб зробити Хмельницький більш привабливим для туристів.
Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» спільно з агенцією розвитку Хмельницького готують неформальну зустріч в Хмельницькому молодіжному центрі. Під час цієї зустрічі організаторки фестивалю будуть розповідати про те, як ми залучаємо грантові кошти на розвиток фестивалю, де їх взяти, до кого звертатись, як заповнювати краудфандингові заявки. І в тому числі ми розповімо трішечки про історію взагалі становлення фестивалю «Транслаторіум». Організаторки розповідатимуть про те, чим Хмельницький кращий за Львів чи Київ у плані організації такого масштабного заходу, як фестиваль. Захід відбудеться 14 вересня о 16:00 в молодіжному центрі, додає Анастасія Олексюк. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі вже о 8:00. Побачимось!